Україна єдина, ні війні, скандували напередодні близько 2000 донеччан. Переважно молоді люди зібралися в центрі міста перед Спасо-Преображенським собором, аби підтримати цілісність держави. Ідея організуватися виникла в соціальних мережах і одразу набула значної підтримки. Юнаки та дівчата тримали національну символіку, співали гімн України і вигукували гасла проти роз'єднання держави. Тривав мітинг кілька годин. Сьогодні всі домовилися вже зустрітися на площі Леніна. Я не хочу жить ни в одной другой стране, кроме как Украины. И я не хочу, чтобы создавался такой стереотип, что все в Донецке хотят жить в России. Я пришел сюда, чтобы мирно, повторяю, мирно поддержать единство Украины. И я против войны в Крыму, вообще войны.